Напередодні річниці розстрілів на Майдані екс-гарант, а нині втікач Віктор Янукович дав інтерв'ю двом центральним телеканалам Росії. Розповів, що весь час мріяв про повернення, однак не мав змоги. Не приховує, що постійно тримає руку на пульсі подій. Я не скрою. Я посилав людей в Україну, які, як говорять, ситуацію моніторили. Да і зараз ми її моніторимо. Я не скрою этого, что у меня не выходила эта мысль из головы вернуться и возглавить в начале протестное движение. На слова Януковича відреагував президент України. Перебуваючи в Запоріжжі, Петро Порошенко сказав, що в Україні з нетерпінням чекають на втікача, і що швидше за все Янукович повернеться, то краще буде для України. А очолити протестний рух, за словами Порошенка, екс-гарант зможе і у в'язниці.